Сьогодні на сесії Одеської міської ради була прийнята нова цільова програма, яка охоплює всі важливі напрямки діяльності нашого департаменту. Це міжнародна діяльність, це туризм і це маркетинг міста. Це нова об'єднана програма, такої раніше не було, це були окремі програми. І для нас це важливо, тому що вся міжнародна діяльність, яка приносить для міста багато контактів, інвестицій, грантової допомоги, гуманітарної допомоги і підтримки, вона закладена в цю програму. Це всі напрямки роботи з містами-побратимами і містами-партнерами. І також участь Одеси у міжнародних заходах, міжнародних виставках і форумах. Для нас це важливо, тому що кошти, які виділяє бюджет, приносять кратно більше у зворотньому напрямку в наше місто. І сьогодні дуже активна співпраця, особливо на протязі останніх 2,5 років війни з усіма міжнародними партнерами. Так як ми живемо в час, коли всі міста у світі між собою конкурують, ми маємо приділяти увагу маркетингу міста, бренду міста, репутації міста, і це неможливо робити без цільової програми. Також ця програма передбачає певні заходи на розвиток сектору туризму і індустрії гостинності. Це ключова індустрія для нашого міста. І незважаючи на те, що війна і міжнародний потік майже скоротився повністю, в нас є внутрішній туризм, і сьогодні місто Одеси не має альтернативи в Україні, тому що і узбережжя Азовського моря окуповано, і всі інші дестинації на Чорному морі, Херсонщини, Миколаївщини і навіть Одеської області недоступні для відвідування. Тому Одеса залишається єдиним таким морським центром і, звичайно, культурним, діловим, подієвим. І до нас приїжджають внутрішні туристи, і ми маємо це розвивати, підтримувати галузь, підтримувати малий бізнес. І ця програма це передбачає. Також ця програма підтримує амбасадорську діяльність нашого міста. Нещодавно на минулій сесії було затверджено оновлене положення про амбасадорів міста. І амбасадори міста можуть представляти наше місто не тільки на рівні інших країн, а також на рівні міст в інших країнах. Таким чином ми намагаємось розширити мережу наших представництв з амбасадорами, які консолідують одеситів і українців в інших країнах. І сьогодні амбасадори також відіграють дуже важливу роль у допомозі місту. У нас є дуже активні представники цього інституту амбасадорів. Наприклад, Олександр Ройтбург в Словакії, який постійно надає допомогу нашим лікарням, медичним закладам, передає фурами допомогу. І інші амбасадори, наш пан Атіліо Маліані, який суттєво впливає на відносини з італійським урядом, який допомагає сьогодні у відновленні об'єктів культурної спадщини і так далі. Тому ця програма передбачає розвиток інституту амбасадорів і більшу інформаційну підтримку їх діяльності від Одеської міської ради. Тому ця програма допомагає суттєво підвищити підтримку інституту амбасадорів, наших амбасадорів у різних містах і країнах. І Одеська міська рада буде надавати їм інформаційну і організаційну допомогу для залучення більше інвестицій, гуманітарної допомоги, туристів, культурних заходів тощо.